знаєш самого. А ти пам'ятаєш, як ти на мене раз напав? Раз буду. Коли була В лісі? В лісі напав. І втік. Якщо ти розчарував, що радіо не грає. Радіо вже грає. Добрий день. Присутні шестеро депутатів. Є запропонований порядок денний. Хто за те, щоб прошу проголосувати. Хто за те, щоб в порядку денному було 9 питань як основа. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб внести до порядку денного будь-які зауваження, пропозиції, питання? Тоді голосуємо за запропонований порядок денний з 9 питань в цілому. Хто за? Одноголосно. Пропонований порядок денний перше питання – це про внесення змін до бюджетного міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Марія Анатоліївна. Питання на програма базової підтримки громадян, кошти за харчування зменшуємо 30 тисяч, знімаємо кошти з автономної роботи місяця на 105 тисяч, зменшуємо видатки на програму інвестиційних заходів в міській раді 16 тисяч і одночасно збільшуємо на програму мобілізаційних заходів, розпорядження яких буде відділ освіти 50 тисяч гривень. Також зменшуємо резервний фонд на 400 тисяч і збільшуємо ці кошти на заробітну плату за виховання педагогічним працівникам школи. 400.
Це кошти, які були надані з державного бюджету на нову українську школу. В сумі 2 мільйони 450 400 гривень. Міняємо просто код з 1182 на 1184. Ну, ніякі зміни відбуваються тільки будування. І також співфінансування на придбання обладнання для нужд, які були виділені 250 тисяч. Змінюємо код з 1181 на 1183. І також кошти з державного бюджету теж змінюється код програмної класифікації. Це кошти на виділення харчоблок 8 мільйонів 871 тисяча 300 з коду 1142, з 1242 на код 1272. Це все зміни, це все, що змінити бюджет. Прогресує, вже частина вже на там ще не перші, вже вже на оплату. Треба це подивитися. Запороли. Запороли, потім частина саме треба не дуже гарно виглядає. То все загалом. Всередині добре, всередині гарно, так, всередині не зробили по-сучасно, але такі комірки проти поробили, вони там своєму кажуть, але воно гарно виглядає. Для нас не свідчено, набагато таких, але там є окремо, знаєте, для таких продуктів, значить таке до приміщення, для таких таке, тобто, щоб ви не знаєте, ми привикли, що одна кухня і все там є. Для таких баняків окремо, для того окремо, ну, тобто таке по сучасних тих умовах. Але гарно зроблено. Ну, те, що на вулиці, то воно є забруковано частина, а частина так обривається. То, ну, піде подивитися. Воно би здалося, що там друкувати вже якийсь біологічний порядок зробити. Ну, але. Добре, хто те, щоб запропонований порядок денний? Всі порядок. Ой. Внесення змін до бюджетного явища територіальної громади. Про зміни до бюджету. Внесення змін до бюджетного явища. Хто за? За. А, поіменно. Ну так, за. Юра. Ушарук. Ніконенко. Чинний. Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду подальшого затвердження чергової 35 сесії. Переходимо до розгляду другого питання про надання дозволу кафедру явища житло на отримання кредитів для придбання світлового. Шановні депутати, попередньо КП «Новоявище житло» брало вісеньки, як ви пам'ятаєте, техніку певну, і ще залишилося 2 місяці, щоб це відшкодувати. Допомоги міська рада не надавала, КП «Новоявище житло» само справлялося з тим вісеньком, досить вдало, і тепер пропонується ще взяти сміттєвоз в Укрексімбанку, береться позика під 7%, тобто попадає наше підприємство згідно фінансових результатів
років. Банк то все проаналізував і попадає під ці кредити 5-7-9, тобто 7%. Це є дуже добре пільга, тому що на рівні загальнодержавному буде відшкодовуватися решти банку по цій даній програмі. І нам дуже є величезна необхідність взяти дуже велика потреба, необхідність придбати ще один сміттєвоз, тому що КП «Нове житло» є 3 сміттєвози. Два дуже старих, одна сміттєвозка трохи в кращому стані, новіша, але дуже часто такі ламаються і, власне, і тому така ситуація. Що будете брати? Сміттєвоз, маю фотографії, є з, така дуже довга назва, не буду зараз я скажу, рік випуску 25-й, нова, тому що це буде проведено в відповідності і так далі. Кредит вам сторонні дадуть. Звісно. Хочу наголосити, що банк, шановні депутати, що банк надав уже терміни погашення відповідності, розбито по місяцях. Перший рік вони дають пільговий період, тільки платити відсотки. Відсотки тут є по 25, 924, а далі йде відшкодовування на протязі 60 місяців може відшкодовувати вже. Дивіться, зараз комплектують, шановні депутати, все китайське, але є хороші це. Так, є хороші, я вам покажу зараз цю фотографію. Є фотографія, зараз я вам скажу, на сесії покажу, виведу на екран, щоб ви всі бачили, які нам характеристики. Всі характеристики підходять, які власне, це є дуже позитивно, що є така пільга, така пільга. Зараз вам все покажу, як воно виглядає. Секундочку. Прошу, будь ласка. От такий вигляд буде, там є всіма характеристиками, от такий вигляд сміттєвоза. Всі характеристики, що нам потрібно. Якраз, власне. Проект рішення звичайний, надати дозвіл КП «Нове житло» підприємство ЄДРПО на отримання кредиту АТ «Укрексімбанку» шляхом підписання кредитної угоди з наступними істотними умовами. Розмір фінансування за кредитним договір, вартість буде 5 мільйонів 376 тисяч гривень. Строк операції не більше 60 місяців, може і достроково, якщо буде бажання. Це є 5 років, максимальний період, але може і по умовах, це буде прописано в договорі, може і швидше погасити, якщо справиться з кредитом КП «Нове житло». Розмір авансу внеску
20% від вартості техніки, то якраз КП збирає зараз ті кошти, щоб мати заплатити 20%. Компенсаційна ставка, як я вже наголосила, 7% річних. Комісія не більше 0,75 від ліміту кредитної лінії. Розмір щомісячних платежів навчається згідно з умовами кредитного договору, що наголосилося. Пункт 2. Дозволити КП «Нове житло» укласти кредитний договір з АТ «Укрексімбанк» на умови, визначені згідно з пунктом 1, і уповноважити директора КП «Нове житло» Гульмарона Степановича укласти кредитний договір з АТ «Укрексімбанком» на умовах, визначених згідно з пунктом 1 цього рішення. Ну, пункт 4. Цим рішенням визначити, що Нов'янська міська рада бере на себе зобов'язання щодо забезпечення певної житлу виконання умов кредитного договору про обов'язковою умовою вони гарантії, щоб міська рада виступала гарантом. Якщо, не дай Бог, КП не справиться з такими зобов'язаннями, що ви це. Ну, все, хто за? Так, будь ласка. Як там машина буде обслуговуватися? Чи нема проблем з частиною? Це машина, це не є таке, що в кожному магазині ви пішли, купили машину, поїхали. Відповідно, з сміттєвоз має їздити кожен день. Там теж таке питання. Так просто. Теж і китайці мали, і хто мали. Може мати. Я тобі скажу, Київ практично всі мають. Так. Я пішов подивитися. Постачальники є по цілій Україні зараз. Тому проблем з комплектуючими, з ремонтом буде жодних. Навіть у Львові в нас, шановні депутати, навіть у Львові у нас вже є фірми, які можуть, власне, які возять частини, тому що не буде проблем. Звісно, це ж буде, а як же, це ж буде умова, це буде в умовах уже договору прописано, хто переможе на тендері, тоді відповідності це буде обумовлюватися, але кожна техніка має відповідності такі умови. Так, пільговий такий період. Ясно, то добре. Так, ну, дивіться, ми за кошти міської ради, тому що ми їх не маємо придбати, не можемо, тому напевно, житло готове взяти і обслуговувати цю кредитну лінію, тому я думаю, що це тільки позитивно. Тільки позитивно. До голосування. Так, є ще якісь запитання? Немає? До голосування за запропонований порядок денний Галини Романівни, яка прочитала про надання дозволу. Галина за, Бурдяк, Юрас, Ушарук, Міконен, Шина. Одноголосно. Приступаємо до роботи. Комісія рекомендує до розгляду та подачу затвердження чергової сесії. Третє. Про передачу безоплатно отриманого спортивного інвентарю футбольного клубу «Гірник». Пропонується наступний проект рішення про передачу безоплатно отриманого спортивного інвентарю футбольному клубу «Гірник». А саме передати безоплатно отриманий від товариства з обмеженою відповідальністю «Діло Кейп» Ukraine News, спортивний інвентар з балансу міської ради на баланс футбольного клубу «Гірник» на суму 99 995 гривень. А саме футбольні м'ячі 15, футбольна форма 20, кількості гетри 20,
кількості 20 штук і куртки вітрозахисні 17 штук. У нас сума 99 990. Що це для краще? Передати планом отримання Юрокей Україні. Ну так, за. Юра, Кушару, Ніконенко. Одного розгляду часу питання програми забезпечення вручення фізичних податкових виконання звітів на сплату майже податків. На 25 рік. Пропонується наступний проект рішення про затвердження програми забезпечення вручення фізичних податкових повідомлень більше про сплату нових податків на 2025 рік. А саме затвердити програму забезпечення вручення фізичних податкових повідомлень рішень на сплату нових податків на 2024 рік. Ми його не забуваємо, каже, додатково просить прийняти таку програму. Вони хочуть, щоб ми їм кошти дали на контакт. Назва завдання, а попередні заходи завдання поки що з фінансування. Переходимо до голосування. За затвердження даної програми нашого ні. Загодяк, Юрас, Кушару, Шин, Ніконенко. Комісія рекомендує до розгляду затвердження службової сесії. Шосте питання про затвердження програми інформатизації. Програму я Затвердження програми підтримки податкового затвердження програму підтримки податкової на 2025 рік. Теж програма підтримки податкових органів, але на трошки інші цілі, а саме капітальний ремонт по енергозбереженню, а саме зміна вікон по адмінбудинку за місто Яворів, вулиця Львівська, майже бюджетне асигнування. Дуже комунальні відділи на території буде щось Вони хочуть собі на поміняти. Тут ми йдемо голосування. Розвивання даної програми підтримки. Добре. Всі за одного комісія рекомендує до розгляду, щоб затвердити можливої сесії. Приступаємо до шостого питання про затвердження програми інформатизації плану Ярська територіальна громада на 27 рік.
також оновлення нашого центру, який вже дуже застарілий з радянських Росії виробництва. І там треба 30 тисяч, скільки буде 15 тисяч, але справді є велика, тому що це практично всі системи міської ради та програми і Приступаємо до голосування за затвердження даної програми інформатизації. Ми за я Юра і що Шина не комісія рекомендує до подальшого затвердження. Саме питання про внесення змін до структури виконавчих організацій, ставлять членності апарату. почекати структура